Фото школяра, який потрапив у каналізаційну шахту, виклала в соціальних мережах тутешня мешканка. Інцидент трапився на повороті вулиць Проектної та Гагаріна. Врятував хлопців від серйозних наслідків велосипед. Місцеві жителі кажуть, останні 3 місяці в цю небезпечну пастку пішоходи та велосипедисти потрапляють чи не щодня, бо каналізаційна шахта була відкрита. Каналізаційну шахту, в яку потрапив хлопець, нині закрили. Але зовсім поряд знаходиться ще кілька відкритих шахт, які несуть загрозу для пішоходів та для велосипедистів. Щороку комунальники обіцяють їх закрити люками, але, як бачимо, ситуація не змінюється. Постраждав від недбальства комунальників і Олександр. Півроку тому чоловік не помітив зливний стік, бо він був залитий водою і разом з велосипедом опинився в ямі. Така неприємність обійшлася чоловіку в 500 гривень, бо прийшлось заміняти обидва колеса. Поставлять люк, через тиждень-два люка нема. Знову ми дзвонимо, знову кажемо, ну цей випадок такий, що 2,5-3 місяці тут було відкрито, всі ходили і дочекалися, як кажуть. А от поряд на вулиці Лаврищева люків на каналізаційних шахтах не бачили вже більше 5 років. Щодня тут змійкою та з особливою уважністю проїжджають безліч машин. Люки є лише біля приватного підприємства. Інші ями заклали гілками самі місцеві мешканці, щоб хоч якось уберегти своє авто від пошкоджень. Була ситуація, там от був люк на перехресті якраз відкритий. Особисто бачив, як машина ввечері їхала і двічі туди попала. Попала перший раз, почав розвертатися, щоб виїхати з люка, попав другий раз. Офіційний лист писали, все, ну, відповіді нема, ситуація залишається. У департаменті міського господарства кажуть, за інцидент, який трапився зі школярем, відповідатиме підприємство телефонного зв'язку, бо колектор у їхній власності. А проблему з іншими відкритими стоками та шахтами, як завжди, обіцяють вирішити. З початку року, кажуть, виділено понад 300 тисяч гривень. Вже закуплено 30 люків та ще 140 решіток. Ми об'їздили вулиці, бачимо, де необхідно. Перелік є. Закупили дійсно полімер піщаний, вони наполовину дешевше, ніж чавунні люки. І це дасть можливість трошки зберегти і кошти, і може відвадити крадіїв. Вулицю Лаврищева теж обіцяють відремонтувати. Обіцяють, власне, щороку. Переконують, роботи розпочнуться вже у вересні. Займатиметься ними вінницька фірма. Та поки можновладці говорять про плани, небезпечні пастки залишаються відкритими і несуть загрозу для здоров'я. Будьте пильними.